родзинкою нашої з вами зустрічі буде презентація нового проєкту. Проєкт називається «Брайль Студіо» або «Студія друку шрифтом Брайля». Книжок шрифтом Брайля, в принципі, навіть ті, які повинні бути по середній освіті. Там біології, географії, цього практично немає. Більш-менш забезпечена молодша школа, старша школа, наприклад, книжок по історії немає. Тобто держава навіть не робить того, що вона, в принципі, повинна робити апріорі. Наприклад, сфера обслуговування. Та? Я мрію про те, щоб якщо я зайду в якусь піцерію, в якийсь заклад, в якийсь там кафешку, щоб це було не як виняток справи, щоб це піцерія чи кафе не було як восьме чудо світу, що о, уявляєте, в нас є меню шрифтом Брайля, щоб це було скрізь. Якщо в нас буде цей принтер, ми це можемо друкувати всім. Далі, щоб ми, наприклад, пішли наприклад, в міськраду, в обласну адміністрацію, в лікарню, в поліклініку, в магазин, щоб в нас були вивіски шрифтом Брайля. Це принтер Everest і принтер Braille Box. За допомогою таких карт можна не лише там ознайомитися, де ти живеш і де це місто, яке там, наприклад, куди ти їдеш, а також і зрозуміти відстань. Тому що є масштаб, можна виміряти, зорієнтуватися, якою є відстань там зі Львова до Харкова, або якою є протяжність кордону України. Тобто всі ці речі можливо робити. Не можна переоцінити значення цієї карти, тому що карт у такого плану взагалі в школі до цього часу не було. Були рельєфні карти тільки фізичні, тематичних карт, як таких, які б могла незряча дитина побачити, їх не було. Я їх створювала сама. От я покажу ці примітивні карти, бо якщо порівняти з тою картою, яка вже є, то їх можна назвати примітивними, але якось треба було виходити з положення, я їх вишивала. Ну, вишивала таким чином, щоб також тут можна було зрозуміти, теж воно в рельєфі, материки тут всі на дотик сприймаються, вігулі сприймаються, так само, наприклад, якщо це течії, то теплі течії такою товстою ниточкою були вишиті, а холодні течії тоненькою. Ну, це, звичайно, дуже великий об'єм роботи, я це ночами вишивала, тому що іншого виходу не було. Нам після молитовника допомогла, пообіцяла допомогти Тетяна Єремєєва, вона пообіцяла дати половину суми на луцький принтер. Співорганізатором може бути кожен.